Вулиця Матрака та площа Петефі в Ужгороді перекриті. Тут заплановано розпочати перший етап реконструкції. Однак в обід 13-го ані поліцейських, які контролювали б на місці рух, ані дорожників, які б виконували ремонтні роботи, ми не застали. Ситуація не змінилася і о 17:00. Роботи на Петефі проводяться. Вчора до пізнього вечора закінчили роботу по перекриттю вулиці, по встановленню знаків об'їзних ділянок площі Петефі. І сьогодні завозяться будівельні матеріали, тому що там буде працювати кілька підрядних організацій по капітальному ремонту внутрішніх мереж площі Шандора Петефі. Так що роботи розпочнуться і будемо працювати. А от зміни з двостороннім рухом на вулиці Мукачівській відчутні. З кожною годиною все більше авто стають в заторах. Тут і до перекриття був завантажений рух, а тепер практично автомобільний колапс. Так була проблема заїхати на Петефі, зупинитися, проїхати, а тепер ще в два рази. Тим більше, от я, наприклад, живу на Петефі, то в мене була проблема, а зараз тим в два рази, в три рази вона навіть більше, складніше стало все. Я навіть не уявляю, як це має бути. Пробки великі, звісно. Найскладніші пробки. Знак паркування заборонено встановлений, проте водії продовжують паркуватися на узбіччі дороги. Аби розібрати ситуацію, ми викликали правоохоронців. Очікуємо наряд патрульних. Ошового, 2, прес-центр. У нас є відповідна особа, яка надає коментарі з даного випадку, з будь-яких інших випадків. Добре, чому немає патрульних на місці? Всі екіпажі на викликах. В городі 3 ДТП, крадіжки викрадені. Тобто немає людей, щоб бути тут задіяні? На даний момент ні. На сьогоднішній день працює наряд патрульної поліції на даній ділянці. Також, згідно схеми організації дорожнього руху, встановлені необхідні технічні засоби регулювання дорожнього руху, що допомагають водіям в русі. Станом на 13 вересня обіцяне перенесення автобусних зупинок не відбулося. Люди сідають у громадський транспорт там, де й раніше. Бо люди привикли тут, де там ганяти, туди ж ніхто не буде ходити, бо то все таке. Тобто зупинку не перенесли? Да, тут, ні, ну, хотіли на обувної фабрики. Ні, ну, не де як, ну, вони хотіли, предлагали, але люди то все тут привикли. Ви змущаєте, чого там, а чого там, ми ходити маємо туди-сюди. Загалом реконструкція площі Петефі триватиме ще й наступного року.